Вітаю вас, ми найдорожчі, найрідніші глядачі! Зустрічайте! Тільки цього літа у «Ревізорі» сезон найкращого! Найцікавіші ревізії! Перше в історії «Ревізору» це сталося. Найемоційніші моменти. Ой, що? Ковтнула, так! Найяскравіші кадри за всю історію програми. Дивіться сьогодні. «Ревізор на морі». Я в Криму. І я закохалася. Доповідаю, в морі немає теплої води. Тут можна стати багачкою, тільки всю докупу ходити по пляжу ввечері. Ви таке бачили? Ти лягти неможливо, бачите, люди стоять, як маршрут. А це м'яско та для чебурека? Так. А що м'яско? М'ясо з того, хто вчора та два броза давав. Це ж не древній армянський рецепт. Допла рибка. Фу, дайте рукавиці. З гірки каталася? Так. Да. Не вдарялася? Вдарялась. Поле вперед! Та найголовніше, не пропустіть. Я у готелі «Керч» у своєму номері. Перше на телеекрані. Ексклюзивне відео, ревізії яких ніколи не було в ефірі. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. Стейкхаус у Одесі свого часу отримав ревізорське срібло. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де в принципі відбувається вбивство. Що робить людина, коли опиняється біля моря? Правильно, йде до нього. Ревізор без жодного сумніву прямує туди, де, лежачи під парасолькою, можна слухати хвилі. До муніципального пляжу. Це пляж? Це міський пляж міста Євпаторія. Спробую зараз постелити свій хідничок. Сказати легше, ніж зробити. Тендітна Оля ледве втулилася поміж курортниками. Вирішила, тут не до засмаги. Роздягатися не буде. Бо ж це як на Личаківському цвинтарі. Все так дорого, що неможливо знайти собі місце. Але хіба сидячи, тому що прилягти я не зможу. Я комусь тоді доведеться ноги на голову скласти. Шоковано. Прилягти неможливо? Бачите, люди стоять, як маршрут. Скажіть, будь ласка, а ви давно тут? Просто 10-та ранку, у вас дуже хороші місця. Зомі ранку? І тут так вже було багато людей? Намагаюся знайти краєвид. Подивитися на море, кораблики. Поки що бачу людські ноги, інші частини тіла. Взуття? Це страшенно незручно. Увагу ревізора привернув намет за кілька метрів. Такий собі масажний салон біля моря. А що? Зручно. Добрий день, можу я до вас на хвилинку? На масаж можна до вас? Скільки коштує? 50 гривень. А це які? Релаксації, масаж, да, антицелюлітний? Тонізіруючий, він знімає, розслабляє спазмірвані мишці, сосуди, бодрощує состояние організму на весь день. А ви лікар? Да, врач. А який лікар? Врач-масажист, врач-масажист. А у вас є диплом? Документ собі, в принципі, є, да. А покажіть. В машині залишився. В машині? В машині залишився, да. Точно лікар? Так, точно. А з якими ви засобами працюєте? Документів немає, тобто у вас є бальзам, я бачу, що з собою клієнт. Ви смотрите, бальзам спеціальний масажний у мене є, косметичний, ароматичний. Очень хороше, ефективне воздействие. А чому ви вийшли на робоче місце без документів? Як без документів? Клієнти не просять у вас довести, що ви лікар? Перед тим, як я на роботу устраивався, я предоставляв всі документи, все як положено. Мені провіряли. Клієнти? Ну я, наприклад, завжди перший раз до масажиста, мені важливо, щоб в нього був досвід. Якщо потрібні документи, я можу показати, якщо так прям принципіально важливо. А чим ви дезінфікуєте руки? Руки обрабатую спеціально, у мене розтворчики. Які? Покажіть. Покажіть мені. Водою? Так, водою. Угу. А потім йду в соленій водичці немножко ополаскиваю, витираю. А потім от масло, воно і ефективно, як би, теж заодно дезінфіцирую. В його состав входит, от, видите, перчик спеціальний. Он такой вот. Перчиком тепер руки дезінфікують? Ні, там йде паприка така спеціальна. Мужчина, мені здається, ви аферист, вибачте. Почему? Ну що, я вам бажаю гарного настрою і професіоналізму. Це те, що я бажаю. Хлопчику, ти сюди не прийди, тому що тут дивно.
От кому добре у хвильках, то це малечі. Але Оля знаходить таке, що будь-яку маму зведе з розуму. Це надувна гірка, на ній катаються дорослі і діти. Дивіться, яку я побачила деталь. От електрика, вона прикрита пластиковою пляшкою. Як на мене, це дуже небезпечно, це не професійна ізоляція. Я в цьому мало тямлю, але в таких речах навіть я розбираюся. Що, час підбивати підсумки мого відпочинку в місті Євпаторії на міському пляжі. Вхід безкоштовний. Все добре. Сервісу ніякого тут не знайшла, ні туалетів, ні кіосків з водою і морозом немає. Єдине купила кукурузу, це мені обійшлося 7 гривень. До води так і не пішла, тому що не добралася, тому що стільки людей я бриджуся. Безпеки тут я не побачила. От, наприклад, всі купаються, рятувальних кіл немає, електрика висить над головою. Ну, ось такий пляж в місті Євпаторія. Як розмістити 100 людей на вузенькому ялтинському пляжі? Один, два. А порахуйте хтось, я так не люблю математику. Судак. Чого варте бюджетне житло? Далеко від моря? Це не жарко, дійсно. Квартира здається вдома. Хто-то вже пожив, оставив пляму. А від чого вона може бути? Зараз ми будемо вбирати. Та дочекайтеся! Вперше на телеекрані. Ексклюзивні кадри, які ніколи не були в ефірі. Найризикованіша ревізія у популярному готелі Керчі. Оля у пошуках приморського сервісу. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. А також вперше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство. В Ялті, в Приморському парку, є готель. Не просто готель, а красотель «Левант». Я запрошую вас на ревізію. Ходіть. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 13 зірок готель має. О, ці троянди кучеряві. Бджілка. Ви чули, що бджілка каже? Ревізор бере інтерв'ю бджілки. Бджілка втекла, теж боїться ревізора. Добрий день. Програма «Ревізор» до вас. Ви не готель, а красотель? Так. Да. Дивимося на ціни. Стандартний номер. Теж по сезону. Зараз європейський сезон. На одну людину 779 гривень, на двох людей 1079 гривень. Студія панорамна 1799 гривень на одну людину, а 2100 гривень вже на двох людей. Ревізор дивитиметься класичний номер за 919 гривень. Тут так спокійно, так тихо. Зараз ревізор наведе шороху. Так. Біла постіль, подушка без плям, ліжко двомісне і номер двомісний. Тут одразу дають дві ковдри і ковдри літні. Банальність меблів мене завжди засмучує. Ліжко і така квадратна тумбочка із непотрібними шуфлятками. Тут тумба схожа на павука, який взув підбори і вийшов шукати собі дружину. Тут конкуренція відбувається. Телевізор і дзеркало. Погано, бо хочеться себе причепурити, але зрештою, якщо захочеться макіяжу і придивитися, чи пасується плаття, можна зазирнути в шафу-купе. Є сейф для ваших коштовностей. Хтось золоті зуби на ніч знімає, кладе в сейф. Хтось діамантове кольє. Кому як пощастило. Кондиціонер. Чого це він так висить над головою? Якби так його трохи тако... Ой. Хто там? Це картонні стіни. Це дешево. Я люблю стукнути, щоб аж рука заболіла, що справжня стіна. Ну ви мене розумієте, всі прораби, які зараз дивляться програму «Ревізор». Прораби розуміють. Тепер увага сантехнікам. Тут дуже чисто в ванні. В ванні все просто і лаконічно. Протисильнікований рукомийник із скляночкою для вашої зубної щітки. З косметики пропонують тільки гель для душу та шампунь. Плісняви тут немає. Боже, я вам зараз дещо покажу. З балкону видно тенісні корти, але головне – море. Ось воно. До сусіда можна пройти? Чи не можна пройти?
Щось я, напевно, поправилась. Не можна прийти до сусіда. А так хотілося. Показала все, як є. Дійсно, чисто, красиво в інтер'єрі, але в цьому готелі надто спокійно. Я тривожуся за сервіс. Добрий день, красотелі. Вам служба прийома, Ольга. Добрий день, Оля. Це 216 номер. У мене сьогодні особливий день. І мені дуже потрібно накрити на березі моря стіл. Легкий ланч на одну особу. Хорошо. Дякую. А чого? За пляж я заплатила? Заплатила. То чого мені не скористатися цим пляжем? Тим більше море, воно так і манить. Прийди до мене, а я їсти хочу. Ну що, час ланчувати. Ну як тут встояти? На підборах. Залишаємо. І отримаємо безкоштовний масаж ніг. Накрили стіл. Скільки буде коштувати ця послуга? Це як би безплатно ходить. Точно? Точно. Всі, хто буде тут зупинятися після мене, знаєте, ця послуга безкоштовна. Ну, ви самі так сказали. Це карпаччо, це авокадо з помідорами. А тут мені, бачу, двоє приборів, тобто ви мені ще щось запланували? Так. Да. Смачно. Помию руки. Холодна вода. Доповідаю, в морі немає теплої води. Тож море ревізію не пройшло. Ого. Це сьомга на пару на подушці зі шпінатом. Червону рибу, звісно, я не їм, але я попросила ланч на смак працівників цього закладу, тому на вигляд все дуже привабливо. Карпаччо з помідорів 50 гривень, сьомга 97 гривень, хліб, оця корзинка 16 гривень, булочка французька окремо 6 гривень і водичка 17. Всього 186 гривень. І, звісно, я залишу ще чайові. Але Оля замислила ще одну перевірку. Добрий день, Оля. Добрий. Олечка, скажіть, будь ласка, на цьому пляжі скільки людей найбільше може ваш гостель запросити в гості? 112. У вас є на таку кількість людей шезлонги? Спантеличила. Ну, при повному аншлагі завжди хватало. Давайте зараз спробуємо розставити 100 шезлонгів і подивитися, яким буде готель у час пік. Я думаю, впритик може вийти. Давайте. І закипіла робота. Стає тіснувато, але у нас ще є простір біля моря. Спробуємо зайняти його. Один, два. А порахуйте хтось, я так не люблю математику. Все вже, сим вже є. 100. Ну, ось таким виявився красотель Левант. І ще я вам хочу сказати, екстер'єр. Спочатку гостей зустрічає море троянд, білих і червоних. Потім, спускаючись до моря, можна побачити тенісні корти і для інших забав місця. А сам пляж привабливий. Єдине, що псують всю картину, дешеві надписи «Пригать з бухт запрещено». Інтер'єр органічний, не банальний, екологічно чистий. Чистота. У готелі чисто, навіть море тут чистіше, ніж на інших пляжах. Ціни. За номер у європейський сезон я заплатила 919 гривень зі сніданком. У високий сезон, липні-серпні, на початку вересня, ціна зросте. Послуга ланч на пляжі мені обійшлася безкоштовно. За ланч із двох курсів та воду я заплатила 168 гривень плюс чайові. Особливість готелю «Красотель Левант» в тому, що це дуже тихе місце. Тут немає дешевих ганделиків, ресторанчиків, музики, дискотеки. Тут чути чайок, море та вітер. Обслуговування. У готелі працюють завзяті люди, які за 20 хвилин накривають ланч на березі моря, а приблизно такий самий час стеляють пляж шезлонгами. Є в мене деякі запитання до працівників готелю «Красотель Левант». Оль, можна вас? Олечка, дякую за те, що все показали, багато вас часу провела. Ви хвилюєтеся? Так. Да. Я
Розстелила пляж шезлонгами, 100 шезлонгів помістилось. Ну як, мені здається, що пляж став тісніше. Що ви думаєте? Я можу сказати, що наш отель предоставляє при повній заселяємості 168 місць. А тут тільки 100. Но верхня набережна також предусматриває під навісом загорати. Ще у вас у морі. Подивіться, що у вас тут у морі плаває. Ревізор рекомендує красотель Ліван у Ялті, всій Україні. Ми вас щиро вітаємо. Судак. Чого варте бюджетне житло? Далеко від моря? Це не жарко, дійсно. Квартира здається чудом. От хто-то вже пожив, оставив даму. А від чого вона може бути? Зараз ми будемо вибирати. Де в Ялті можуть і посушити, і замочити. Ніколи не думала, що буду в руках своїх тримати одночасно і сокиру, і фен. І всі вони для голови. Про що намагається попередити ревізора ресторанний попуга? Хто це кричить? Привіт. Ти чого кричиш? Чого? Та дочекайтеся. Перше на телеекрані. Ексклюзивні кадри, які ніколи не були в ефірі. Найризикованіша ревізія у популярному готелі Керчі. Оля у пошуках приморського сервісу. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. А також вперше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство. Вітаю вас всіх і дуже-дуже люблю. Це Судак. Ви мені, можливо, не повірите, але вірте, це також Судак. 200 метрів від центру і ви знаходите ось такі розкішні нетри і ще прекрасніші вілли. Спробую зняти квартиру. Ну, ось вхід. Мені сказали, що тут вхід. Як сюди прийти? Хочете таких екстремальних розваг? Шукайте і знімайте житло у Судаку. Але це для вас будуть курортні розваги. А для Ольги Фреймут це робота. І вона порається. Якими б крутими сходами не довелося тертися до правди. Ну, це не жарко, дійсно. Квартира здається чудом. Я перепрошую. Чи не кожна будівля у місті Судак може заробляти гроші? Отже, і конкуренція серед місцевих величезна. Тому, щойно помітивши Олю, господиня цієї милої оселі зраділа. Безкоштовній рекламі. А кімната тут здається чи не тут? А поскільки? Ну, хоч б я... Ми приїхали зняти кімнату недалеко від моря дешево. От демократичні ціни. Ну, 250. 250 за одну? Да. Поселите нас? Познайомимось, давайте. Не Оля звати, а вас? Світу. Світочка, Оля. Демократичні місця, тому що готелі дорогі, а я хочу, щоб ви мені по-людськи порадили. Дивіться, Світа пропонує дійсно демократичні ціни. 250 гривень, кімната. Ой, 6... чоловіка, мама, папа і ребенок. Так, пішли. Пішли подивимося. Там стоїть роздвижне крісло, диван. І ну, вентилятор у нас кондиціонером нету, как бы, ну, людей це устраиває. Але дивіться, у вас, як і в готелях, є фен. Є дзеркало. Зранку це можна привести в порядок. Можна попрасувати собі одяг. Тут кімната, в якій можуть жити двоє дорослих. Дитина може спати тут. Вікна зашторені, є квіти, є вентилятор, є телевізор, чистий килим, чиста підлога. Ну, тобто чистота, ну трошки тіснувато, але чисто. В цій кімнаті вже хтось живе також. Вот вони прийшли з моря. Це кухня для них. Окремо. Да, вот холодильник для них, душ. Там вода гаряча, холодна. Ну, у нас не современний душ, так як смогли, так зробили. Але є туалет, пахне милом чистим. Да. Дуже скромно, звісно. Ну, хоча в цьому також можна шукати якісь плюси. 250 гривень за трьох і да, принаймні тепла, холодна вода є. А ванна у вас давно вже, правда, Святочка? Да, да. Вже багато років. Ні, дякую ну, вам за таку відвертість. Все мені показали. Я до вас так карабкалась.
Взагалі. Треба було зверху тут. Ну я вже як могла. Все, дякую вам. До свидання. Побачимося. До зустрічі. Оля перевірила нетрі і вже хотіла забиратися. Аж раптом кмітливий парубок із сусіднього будинку зажадав похизуватися і своїми володіннями. Назвемо їх нетрілюкс. Святозванію здають кімнату на трьох людей за 250 гривень. А зовсім поруч, буквально наступний двір, живе цей мужчина. І тут здаються кімнати за скільки? За 300 гривень. 300 гривень. Що там краще? Ну, кондиціонер є, душ. Що й дивитися? Дизайн такий цікавий. Кам'яна хатинка. Це ви самі таке зробили? Місцевий собачий художник у Мєлівці, він зробив щось таке наподобие камні. Воно не розвалиться? Нет, небольшой номер с кондиционером, с душ, туалет, все в номере, кондиционер, маленький холодильник, маленький телевизор. Шафа є? В шафі є місце для всього. Є ковдри, є подушки. Ну, так. Вона, а ви її берете в машинці правильно? Вона така трошки вже збита. Так, да, в машині. Це просто уставши, ми уберемо. Так, її треба викинути вже, на ній вже хтось обшмаркався. Ні, це жарчина, вона лежала просто на чудесі. А, добре, то ви її викиньте. Під віконня, я просто хочу подивитися на вигляд з вікна. Можна тобі требується немножко зробити ремонт, тому що в цьому году ми робимо ремонт. Тут убиралось все. Все чисто? А постіль де? Постіль у нас там внизу, ми приносимо, всегда сколько чоловік. Може два постілися, А це що за пляма? Я навіть не знаю. От хтось вже пожив, оставив пляму. А від чого вона може бути? Зараз ми будемо убирати її. Це я навіть не знаю, від чого. Чесно. Покажіть мені ще ванну. Є ванна, так? Чи є душова кабінка, ну, типу кабінки. А є світло? Чи не зовсім? От, ми включили світ, просто він такий не сильно яркий. А він такий романтично-екзотичний. Дуже дякую вам, я ще тільки перегляну. І тут теж протріть. Так, так. Я це скажу, дуже дякую вам за екскурсію. Кухню вам показати. Покажіть. Це кухня, яка обслуговує якраз тих людей, які ви мені показали. Да, тут номерів немного, людей всім вистачає. Все, тут печка, газ, кастрюлі, там тарілочки, вилочки, ложечки. В общем, все. Два холодильника з морозилками, помимо цього номера ще. Заповзятливий В'ячеслав обіцяв показати Олі тільки номер, але потім вирішив вразити її кухнею і безкоштовним батутом для дітей. Диванчик. Да, тут дітки люблять в основному прыгать, скакати. Так, а я можу? Да, можу. Давайте разом, В'ячеслав, давайте згадаємо старі часи. Ні, я не помню. А я що сама буду стрибати? Я ще дурна? А ще не відмовив у задоволенні своїм постояльцям, продемонстрував їм нашу зірку. А, прийшли, відпочивають. Але на неї чекає увесь судак. Час звідси вибиратися. Кухня, номер на трьох людей, кондиціонер і виноград над головою. Ви ж поймите, 300 гривень – це зараз. Ну, зараз саме в пік сезону. Да. Тобто, допустимо, приїхати в июні, він буде стоїти ну, дешевле. 200 або 150. Взагалі дешевле. Да. Добре, дякую вам. Давайте віддавайте мені тоді мікрофон. Я вам ви договорите 300 гривень, все посмотрите, не поїду в Крим, скажу, дорогуще жилье. Ви знаєте, що в готелі в Євпаторії я жила за 1000 гривень. Ну, і там були умови такі, приблизно да. такого рівня, як тут. Да. Успіхи вам, дякую вам. За гостину, до побачення. Де в Ялті можуть і посушити, і замочити? Ніколи не думала, що буду в руках своїх тримати одночасно і сокиру, і фен. І всі вони для голови. Про що намагається попередити ревізора ресторанний попуга? Хто це кричить? Привіт. Ти чого кричиш? Чого? Ревізія курортних розваг. Що б Євпаторії змусило роздягнутися ревізора? З гірки каталася? Да. Не вдарялася? Вдарялась. Ну, так, от приблизно як останній путь людину відправляють. Та дочекайтеся. Перше на телеекрані. Ексклюзивні кадри, які ніколи не були в ефірі. Найризикованіша ревізія у популярному готелі Керчі. Оля у пошуках приморського сервісу. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. А також перше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство.
під смерже старою їдальнею і старими біляшами. І я вийшла на запах. Ой, ось цей заклад. Бакінський дворик чекає на ревізію. Ходімо. Кафе знаходиться буквально на набережні. Ось корабель, бачите? Бо поряд море. У ресторані «Бакінський дворик». Одразу меню у файликах. Це не смачно, дешево. Хто це кричить? Привіт. Ти чого кричиш? Чого? Можна я поговорю краще з менеджером? Ой, порожня барна стійка. Бачите, двері кухні, раз. Яка щира гостинність. А замкнути забули. Добрий вечір. Програма «Ревізор». Можна я одягнути? Боже, всі втікають від мене. Ну що робити? Буду сама на цій кухні. Просто день відкритих дверей. Холодильник тече, знову та сама історія, коли все це тече на продукти, на налисники. Ось налисники, зрошені росою, не випадково на них натекло і накапало з холодильника. Перший дотик я змушена міняти рукавиці. Холодильник в аварійному стані, він вже давно мав піти на пенсію, але ще досі працює. Тут плов без м'яса, вже підготовлений, в пакетиках, чекає, не знаю чого, аби його розігріли в мікрохвильовці. Плов! А це що, сніговика забили? Ніби залишки від мертвого сніговика. Прийшло літо, а носи сніговика залишилися. Скручені, нещасні, старі та виснажені. Корм для пса чи для папуги? Брудна миска. Засушені горіхи, заморожені горіхи, вперше таке бачу. І добре, якщо в останнє. Та тут хтось щепуриться, поки готує їжу. Сокира, м'ясо і фен. І посушити, і замочити можуть. Ніколи не думала, що буду в руках своїх тримати одночасно і сокиру, і фен. І всі вони для голови. Мікрохвильова пічка, саме тут смажать. О, яка вона брудна. Якщо ви думаєте, що вам подадуть свіжий кебаб чи свіжий шашлик в Бакінському дворику, на це не сподівайтеся. Вам подадуть заморожену фігню. О, я знайшла рецепт чебуреків. Чебуреки на 3 кг муки, 1 літра води мінеральної, 300 грам пива, 3 штуки яйця, 2 столові ложки солі, 3 столові ложки цукру, 3 столові ложки оцету і 300 грам масла, тісто на чебуреки. Ну що, можливо, якщо на іншій кухні ці чебуреки підготувати буде смачно. Спробуйте. Ой, це що таке? Це такі, це пил. Оце плитка, на якій готується їжа. А ось це пил, який на цю плитку падає. Над плитою, подивіться, ось це павутиння, як у хаті в Баби Яги. А, лізуть, лізуть! Фуй! От ви директор? Ви власник? Я зайшла на кухню, я шокована. Хто це за тварина? А це павутиння. Вам не соромно? Немає слів, отож бо. Як можна працювати в таких умовах? Фу, ганчірки ці давно мали бути викинуті. Я просто в шоці. Як вас звати? Мене Рамазан. Рамазан, дуже приємно. Оля звати, програма «Ревізор». Я випадково зайшла, дивлюся набережна, відчинені двері. Думаю, зазирнула і от таке побачила. Стер'єр закладу розкішний, набережна, море. Інтер'єр, ну такий, шалаш. Єдина прикраса – це, звичайно, цей папушка, який скликає гостей. Він лякає і вабить водночас. Чистота жахлива. Те, що я побачила на кухні, мене знудило від запахів, і вас там лазять комахи. Такого бути не може. Продукти харчування зберігаються всі у замороженому стані. І особливість цього закладу, що тут немає персоналу. І є власник, якому дійсно я співчуваю. Я вас дуже прошу привести свій заклад до ладу. Тому що у такому стані рекомендувати Бакінський дворик Україні я не зможу ні за яких обставин. Ревізія курортних розваг. Що в Євпаторії змусило роздягнутися ревізора? З гірки каталася? Да. Не вдарялася? Вдарялась. Ну, так, от приблизно як останній путь людину відправляють. Сірникова коробочка замість номеру в курортній Одесі. Майже дістає рукою від однієї стінки до другої рукою подати. Та дочекайтеся. Вперше на телеекрані. Ексклюзивні кадри, які ніколи не були в ефірі.
Найризикованіша ревізія у популярному готелі Керчі. Оля у пошуках приморського сервісу. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. А також вперше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство. Аквапарк, Бананова Республіка, місто Євпаторія. Ось черга, спробуємо купити квитки. Добрий день. А можна, будь ласка, два квитки? 520. Камера хранення. Так, будь ласка, скільки це? 20. На камеру. Добрий день. А вам квитки давати? Здравствуйте. Приятного отдиха. Дякую, добрий день. Ну, ми йдемо тут. Дивно, нас пропустили. Наступним місцем для перевірки Оля обрала аквапарк. Багато сімей, тобто тут має бути безпечно. Але якщо глянути на ці гірки, подивіться, я собі не можу уявити, як дитина, наприклад, в 5 років з'їде з ось цієї червоненької або синенької гірки. Це ж можна отримати сердечний напад. Серцевий, перепрошую. Камера схована, невеличка черга. Знімає спідниці, залишує в камері схову. Подержи кошельки, я піду в туалет. Подожди одну минуту, пожалуйста. А ви будете гаманці здавати в камеру сховування? Ні. Я хочу здати цю спідницю, ось у мене є квитанція. А гроші можна залишати у вас? Так. Можна, і не було випадків, щоб воно пропадало. Прекрасно, приємно. І як з-під землі з'являється один з представників аквапарку. Добрий день. Здравствуйте. А можна подивитися на ваші гірки? Помічник нашого генерального Ольга Фреймут, як вас звати? Да. Ми знімаємо про Євпаторію, про те, як люди відпочивають. Може, ви нас проведете, як покажете, наскільки тут красиво? Да, пожалуйста. Пішли. Тут, якщо раптом забув купальник або сланці, можна все придбати на місці, так? Да, звісно. Добрий день. А по скільки сланці? Тут такі 170. А знижки робите? Знижки? Ні. Бачимо, що є шезлонги і є покриття. Хоча отут покриття немає, тобто дуже так скупувато, так? Чи це? Сьогодні вночі був дуже сильний шторм і ураган, і порвало просто ці покриття. Скажіть, будь ласка, немає покриття для діток над шезлонгами? Це просто не користується попитом чи просто? А, ні, є, чому зона солярія, там теж є у нас навіс, все. Ага, просто треба відходити окремо. Можна мені руку? Я попробую, наскільки тут слизько. Нормально, тобто буксую. Пасти неможливо, це добре. Скажіть, будь ласка, а де люди, які контролюють безпеку дітей? Пожалуйста, на всіх атракціонах у нас обов'язково дежурить інструктор, їх відсюди просто не видно. А де він? Можна я покликати? На маленьких нету інструктора. Так. Да. Ми зараз. Ну, смотрите, ми не можемо його позвати по той причині, тому що він постійно запускає людей, діток. Клас! Я враження, круто? Так. Да. Не страшно? З гірки каталася? Так. Да. Не вдарялася? Вдарялася. Дороговато, 210 гривень. Так, да, дітям дуже дорого. А де людина, яка відповідає за безпеку дітей? Було таке, що хтось може... Ось, у жовтий футбол. Вони, там, вони, якщо щось, вони стрибають в воду. Да. Прекрасно, вода хороша. Діти шибурші, щасливі, усміхнені. Фотографують. Ну, фотографуйте, давайте. Дивіться, як добре. Є правила при вході, тому кожна людина, яка спочатку піднімається на гірку, повинна прочитати. Спуск з гірки відбувається на спині, руки на грудях. Ну, отак, от приблизно, як останній путь людину відправляють. Та мені дуже сподобалось. Віктор своєї доброї душі дозволив нам завітати в місце, куди нога чоловічого оператора не ступала. Але для ревізора можливо все. Тобто ми йдемо на черзялку подивитися, наскільки тут зручно. Є душі, пахне чистотою, тепла вода є, досить все чисто. Невеличка ржавчина, але я думаю, що через те, що великий похід людей, так? Переважно навіть в дуже хороших, порядних таких місцях по куточках є грибок. У вас немає? Да. Ні, ні. То от показує рукавичка потому, біла, потому, бачите? Що, да, потому, біла. Стараємося, обіраємо добре.
Добрий день. Вибачте, ми вас трошки потурбуємо на хвилинку, буквально на мить. Є мило, є водичка, чистенькі умивальники. Та я впевнена, це приємно. Як ви там не працювали, якщо у вас коротка стрижка, підсушитись. Є дзеркало. Ой. Все, до побачення. Дякую. Ну що, друзі, я і ви щойно побували в аквапарку неподалік від Євпаторії. Називається аквапарк «Бананова республіка». Давайте ділитися враженнями. Перший пункт – екстер'єр. Ну, придивіться уважно, не одразу видно, що саме це є аквапарком. Вивіска «Аквапарк» не чітка. Гірки, якщо їхати з того боку, а цей бік є таким лицевим, теж непомітні. Тобто, тільки знаючи із інтернету, вичитавши або з сарафанного радіо дізнавшись, можна здогадатися, що саме тут розташований аквапарк. Парковка непогана, дуже багато місця для парковки, це добре. По розташуванню кас, коли я і ви купували квитки, то черги не було. Але тепер подивіться, обідня пора, людей море, затінку, годі й шукати. Тобто спеціальних тентів, які б ховали людей від теплового удару, на жаль, немає. Чистота. В аквапарку чисто. Ми з вами зазирнули і в роздягальні, де єдиним розчаруванням побачили трошки заржавілі піддони для душу. Але насправді самі роздягальні, сама підлога, самі душові стіни, вони були чистими, рукавичками пройшлися, ніякого грибку не знайшли. Цінова політика. В аквапарку дивні ціни, адже дорослим за відвідини пропонують заплатити 250 гривень, якщо ви дитина – 210 гривень. Якщо ви сім'я – це більше 1000 гривень, а якщо ви велика багатодітна сім'я – це може бути 2000 гривень за відвідини. Інтер'єр. Інтер'єр аквапарку бездоганний. Ми бачили з вами ландшафти. Там навіть банани ростуть, шкода, що якісь діти напередодні їх поїли. За емоціями. Аквапарк «Бананова республіка» прекрасний. Там всі усміхнені і щасливі. Але немає в цьому аквапарку найголовнішого. Ми не знайшли, на жаль, рятівників на робочих місцях. Тому все прекрасно, немає головного. І ще в аквапарку не було безкоштовної води. Тому ми не можемо дати, на жаль, відзнаку аквапарку «Бананова республіка». Сірникова коробочка замість номеру в курортній Одесі. Майже дістає рукою від однієї стінки до другої рукою подати. Одеська Медрея. 5 хвилин до моря чи до лікарні? Куди ж таки? Це ж не древній армянський рецепт. Дохла рибка. Фу, дайте рукавиці, будь ласка, терміново декілька рукавиць. Ну, зачем ви так людей кормите? А зачем? Що ви кормите? Та дочекайтеся. Перше на телеекрані. Ексклюзивні кадри, які ніколи не були в ефірі. Найризикованіша ревізія у популярному готелі Керчі. Оля у пошуках приморського сервісу. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. А також вперше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство. Зірка в Одесі мене привабив тим, що про нього дуже багато говорять і кажуть різне. Ціна тут не змінюється вже 3 роки. Цікаво, ціна ж така сама, як і якість, а якість як ціна? Хочу перевірити, пішли. Ви зупинялись тут? Як вам зірка? Це ночлежка. Вікна не відкривають. Не відчиняються, взагалі немає провітрювання. Жарко. Вентилятор, так. А чистота дівчат? Постільне бельо справляє. Постіль, рушники синтетичні. Ревізор в передчутті свята. Ніщо не завадить Ользі Фреймут провести найретельнішу перевірку готелю. Навіть іноземець, якому зірка, здається, сподобалась. You stay here? Yes. How long? For a week. Hotel, is it okay? Yeah, here is fine. Really? Yeah. How expensive, cheap? $50 a night. It has a good view. Зіркому хочеться зайти і поселитися. Дуже багато тут. О, Боже. О, Боже. А чого, Боже? Ви чули? Люди із зірки виселяються з полегшенням «О, Боже!». У ревізора виникає божевільний план – потрапити в номер без реєстрації. І навіть без дозволу. Вийде чи ні? Це ж Одеса. Ви бачили, я зайшла на рецепцію, на мене ніхто не звернув увагу. Ну, мало я, але в мене два прекрасних оператори, ще красивіший режисер.
Нас просто не бачать. На поверсі Ольга натрапляє на зграйку молодих хлопців. Використавши найпростіший метод ревізора – увімкнути чарівну білявку, вона елементарно потрапляє в їхній номер. Отже, номер. Номер зірки ось такий. Це вікно. Штора знімається одним жестом руки. Вікна не відчиняються, дійсно. Дівчата казали, живуть тут як в акваріумі. Оці, що це за підвіконня таке? Це ж просто якась дошка. Уявляєте? Це що за тумбочка? Пожалуйста, в номері закривайте на защелку. Гостиниця города отмечается массовой кражей из номеров. Обязательно закрывайте номер изнутри на защелку. Не оставляйте деньги и ценные вещи в номерах. Не открывайте дверь номера посторонним. Ой, если вы оживаете малознакомых гостей, относитесь к ним осторожностью. Оце так, листівочка. Ласкаво просимо до Одеси. Ти стілець? А що ж ти сісти і чекати? Чекати смерті на такому стільці дуже зручно. До чого тут такий лимок? Якби було вікно відкрите, я би його викинула. Нерівно клеєні шпалери, ось подивіться, бачите? О, ну що це таке? От, раз і потягнув. Це неякісно. Це ще одна ковдра, ти лежиш ногами, тобто сусід, який лежить тут, дивиться на твої ноги і навпаки. Тут нібито коридор, шафа, яка тримається на одному місці. Синтетичні ковдри, це взагалі хід сезону, я ще такого не бачила. Ну, як в пазлі знімається. Раз, два, три. Ну, дивіться, тобто люди стають, я одним дотиком руки, ліжко розвалюється. Тут дуже брудно, тут пилючно і нечисто. Місце для нечистої сили. Дуже дивна шафа. Що це за такий пристрій? Це що таке? Тут когось вбили чи як кров потьоками? За законами жанру синтетика не горить, а плавиться. По суті, цей рушник, бачите, він плавиться. Цей теж прем'єр-предмет інтер'єру. Що це таке? Невже знову кров? А це що? О, секретна кімната. Зустрічайте! Оля у задзеркаллі. Ванна в зірці червона. Червона з чорним. Дуже драматична. Дзеркало мило, як в поїзді. В такий душ краще ходити в туфлях. Тут брудно, море волосся, заіржавілість, сирість. Неприємності і неприємні сюрпризи тільки починаються. Увага! Вперше на телебаченні. Номер шафа. Це кімната, це номер готелю. Це сірникова коробочка, в якій має жити жива людина. І не одна, а двоє, бо ліжко ж двоспальне. От дивіться, бачите, майже дістає рукою від однієї стінки до другої рукою подати. Дякую, Саш. Що за люба? Лампочка не працює. Бруд – це не найгірше, що можна знайти в зірці. Дефект номеру очевидний. Номер дуже маленький, брудний. Фу, як воно сипеться на голову, дивіться. Снігопад. Знову ж таки, той самий туалет. Все таке манюсіньке, я не знаю. Це дуже страшно. І дуже брудно. Вікно, чи відчиняється воно тут? Вікно без ручки. Якщо я відкрите. А воно не відчиняється, ручки нема. Це так незвично. Як можна жити з наглухо закритими вікнами на морському курорті? А дихати чим? І вже заради вас, взагалі, бречусь, але залізу під ліжко, гляну. Що тут? Тут дуже пилючно. І дуже дивно, дивіться, я вже знаходжуся в номері, чужому номері. В один пішла, в інше. Ні охорони, ні працівників готелю. Роби що хочеш. Все з легкістю знімається. Хочеш, бери як Буратіно під руку іди вчитися. А вчитися зірці треба. Зробимо експеримент. Подивлюся я, чи зможу людина з вулиці з передпокоїв готелю винести такий вішак. Цікаво, казали, що тут можна поснідати. А де? О, кафе. Видно, помили підлогу, напевно, про нас чекали. Добрий день! Добрий день!
Чого? Ми прийшли в зірку. Ого, добрий день. Добрий день. Я тут трошечки до вас. А чого вам смішно? А що ви прийшли? Дівчатка, а чого? Я ж не смішна. Здравствуйте, дівчатка. Я для вас посижу. Можна мені каву, будь ласка? Поговоримо з вами. Дівчатка, а це що за ковбаска? Це проста людина принесла? Це клієнта, так. А людина собі прийшла, ви можете її подати на стіл ковбасу, яку вона собі принесла? Тут вас хтось бачкував в стіну. Цигарку. Дуже накурено, де витяжка? Я не бачу її. Ну, витяжки у нас є. Так, та чого ж нема? Треба зробити, люди курять. А вікна відчиняються? Ні. Чому? Ну, не знаю, так було задумано спочатку. Холодильнику у нас є все. Масло, помідори, шинка. А це якісь страви складені. Це що таке? Це картошка по-домашньому. Це собаці? Ні. Це порціонне просто. Ви підігріваєте? Тобто да. Це в меню можна замовити. А скільки коштує така картопля? 18. 20. 20. 18, 20. Ну, на ній, бачите, роса. Ну, це у нас в холодильні, просто треба розморозити. Розморозити, тому що, бачите, хтось таке замовить і разом з росою. А хто хоче картоплю з росою? Борщ. Хтось їв, не доїв. Ні, це на списання, ми зараз розберемося, звісно. Генеральне списання в кафе «Зірка» починається. Перший пішов. Ковбаса, гарячий бутерброд у вас є. О, бутерброди з сиром 7 гривень, це ж дешево. Звісно. А з ковбасою з сиром? Я ж говорила. У нас а можете мені зараз зробити бутерброд з сиром? Я зміну з Ані, досить пити каву? Куди? А це чия кава? То ви мені зробили, чи то ваш? Це чия? Це моя, може, я випив. Какая кофе? Де кофе? Какое? Ой, Аня собі таку смачну каву зробила. Тобто хліб, масло. Масло і сир. І немножко буквально... Хазяйка, так? О, прийшла господиня. Ну, поки що робіть бутерброд, ми поки що йдемо поспілкуємося із господиною. Спасибо. Здравствуйте, Евеліна. Оля Фреймут, новий канал. Нам вас советували на форумах, ми прийшли посмотреть на сервіс. О, нарешті. Не пройшло і трьох ревізій. Одного номера, номера шафи і кафе, в якому снідують усі постояльці зірки. Аж раптом з'явилася керуюча готелем Евеліна. Дуже збентежена. Я думаю, постаюсь зі руководством. Звичайно, попереджайте. А торт там тут не душно? Вони давно, вони ще... Тортики кожен день. Тортики кожен день і кожне утро, от зараз вони уїдуть на списання. Все. Другий пішов. Торти теж на списання. Це ж бутерброд, як ми не подаємо вілку, нож. Так от можна їсти клаб-сендвіч, як у лондонському клубі джентльменському. Анечки, якщо ви дивились ревізор, можете побажати щось нашій програмі? Щоб вам попадалось менше таких грязних міст. Да, щоб більше було табличок, ревізор рекомендує. Ревізор дякує дівчатам і прямує на вихід. Вже ясно, зірка нагороди не отримає. Але Оля йде до кінця. Поки їду вниз, нагадаю, що я з собою ввезу вішак, який вкрала з номера, цікаво, чи мене побачить з ним. Ліфт привозить знімальну групу на технічний поверх. І це рабські катакомби. Тут так смердить мертвим щуром. Ні, я просто шокована. Я з легкістю пересуваюся готелем, мене ніхто не зупиняє. Ні, я все ж таки йду на цей запах, чую якийсь шум. Тут переться синтетика готелю «Зірка». Працюють машинки. Мені тут дуже лячно, над головою труби. Подивіться, будь ласка, люди тут працюють. Я в такому перечутті, що ось щось має статися. Будь ласка, погляньте на це павутиння. Ви таке бачили? Ось таке ви бачили? Ні, ми теж такого не бачили. І це пральня готелю. Місце, де має починатися чистота. Добрий день, дівчатка. Програма «Ревізор», добрий день. А ви тут працюєте? Вам тут душно. Боже, стеля, дивіться, будь ласка, на нашого оператора Сашу. От, Саш, попросила би випрямитись. Тобто тут працювати, вам тут неможливо працювати. Тут душно, тут нема чим дихати. Просто співчуваю, ну як можна працювати в таких умовах? Це не людські умови, це якийсь Китай на початку 20-го століття. Температура плюс 30, вологість, стеля на голові. Ну як та дівчинка може тут працювати? Це не людські умови. Це не людство. Це дуже жорстоко. Ольга вражена. Не такого вона чекала від першої ревізії в столиці гумору Одесі. Це абсолютно не смішно. Це страшно. І навіть нема з ким про це поговорити. Охорони як не було. Нарешті, ви побачили. Ми перевіряли, чи працює у вас тут охорона. Тобто винести вішак не вдалося. Дякую вам.
Знаєте що, було дуже з легкістю зайти в номер. Це ненормально, я вам відверто скажу. Я зайшла з вулиці, я потрапила в номер до людей. Де ваша охорона? У нас охорони немає тут. Немає власної охорони? Але ж це готель. Як в такому жити спокійно? А знаєте, чому директор нервувала? Вона викликала службу державної охорони. Аж дві машини. І чекала на приїзд бійців. Навіщо? Скрутити Ольгу за спробу винести з готелю вішак? Але Ольга його повернула. То чи вдасться уникнути відповідальності? Дивіться далі. Вперше в історії «Ревізору» це сталося. Я побачила готель, який думала до цього в природі не існує. Готель «Зірка». Екстер'єр готелю нудний, сірий, примітивний. Інтер'єру готелю «Зірка» немає, бо все тримається на одному цвяшку, все синтетичне, все неякісне, шпалери відклеються, штори падають на голову. А кімната із ліжком у всю кімнату мене просто вразила, я ще такого не бачила. І вікна, які не відчиняються, кондиціонери, які не працюють, о боже. Чистота. У «Зірці» дуже брудно, брудно всюди. Холодильники, які течуть, павутиння у прачечні, ми з вами бачили, брудні матраци, брудна постіль, брудні запуцьовані рушники. Особливість готелю «Зірка» в тому, що в нього можна зайти з вулиці і вас ніхто не спинить. Ревізор категорично не рекомендує «Зірку» в Одесі. Одеська медрія. 5 хвилин до моря чи до лікарні? Куди ж таки? Це ж не древній армянський рецепт. Дохла рибка. Фу, дайте рукавиці, будь ласка, терміново декілька рукавиць. Ну зачем ви так людей кормите? А зачем? Що ви кормите? Пригоди ревізора на морі тривають. Оля у пошуках найчистішого і найбезпечнішого пляжу. Смердить рибою, брудно, фу! Та дочекайтеся, вперше на телеекрані. Ексклюзивні кадри, які ніколи не були в ефірі. Найризикованіша ревізія у популярному готелі Керчі. Оля у пошуках приморського сервісу. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. А також вперше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де в принципі відбувається вбивство. За моєю спиною заклад-ресторан «Медея». Тут є кімнати відпочинку і море. Море на відстані витягнутої руки. Я пропоную зібратися і шурувати зі мною на ревізії. Ходімо. Древня армянська кухня. Що це таке? 24 години на добу відкрито, значить зараз немає екскюзу, що нас не чекають, бо обідня перерва. На вході Оля побачила відкриту кухню, тож вирішила скористатись моментом. Добрий день вам. Програма «Ревізор». Ми дуже раді вас бачити. Отже, я тільки прийшла і ще не приїхала. А мали б. Починається сезон мух. Я бачу, що боремося з мушками. Да. Аби не бувало так, що мухи падали? Ні, ви що. Є оці липочки. Ні, ви що. Дякую. У нас просто вчора був банкет. І я прийшла після банкету. Да, ми... Оце перець. Він же такий зів'ялий. Це в'ялений перець чи свіжий? Ну, це запікається перець. А він вже зів'яв? Зів'яв, але він запікається дуже вкусно. Нова послуга – омолодження у печі. А це мікрохвильовка. Ой, яка вона вже полущена. Вона дуже багато ви в ній готували їсти? Ви знаєте, я недавно працюю. А ви недавно. Я пропоную її викинути категорично. Звісно, це не повинно бути, я знаю. А це? І це теж замурзанка. Ще зазирнемо холодильник. Ой, як воно смердить. Вибачте, будь ласка, воно вже прокисло. Давайте це викидувати. Є якийсь смітник? Звісно, подождіть, я зараз все... Просто о, я розумію. Мене обочнує. Ой, а це що таке? Я не знаю, зараз. Це рибу розбирали, там все лежить. Це риб'ячі залишки, їх теж викиньте, будь ласка. Кому... Куди ж таке? Це ж не древній армянський рецепт. Ні, дохла рибка. А ці трави сушені? Це щось цікаве. Ну, тут з холодильника тхне конкретно, тхне смертю. Фарш. Ой, це вже слизьке. Фарш так трошки підпахує несвіжим. Воно смердить. Цей салат, він не свіжий, він з вчорашнього банкету. Це не ваше. Я не кажу, що це ваше. Ви тільки прийшли на зміну. Це теж капуста зі столу зібрана і складена
чекати на песика, я сподіваюся, що це собачці згодують, або рибка в морі. Ось соус, в якому плаває по-морськи, як рибка, ложка, непрофесійна, дуже брудна. От тут все потекло, дивіться, хлюпає. Фу, дайте рукавиці, будь ласка, терміново декілька рукавиць. Я не розумію, я залізла в смітник, в рукомийник. Що це таке? Просто тарелею прикритий сир, страшенно бруднючий сир, зверху якісь салати плавають, тут редиска. А це грибочки, теж залишилися з банкету. Ну як же ж, треба зразу сміття, ну не можна залишки зі столів тримати в холодильнику, потім залишається спокуса їх знову подати на стіл. Хліб. Цвіль. Цвілий хліб. Є життя на цій кухні, але плісняве. Судячи з його вигляду, цьому хлібу тиждень. Оці огризки теж. Ну що ти, тут таргани тільки й так захочуть пришпандьоритися. Немає, дивно. Я би на місці таргана тут би дуже навіть поселилася в такому закладі. От просто хлібничка. У вас що, замість того, щоб викидувати в рукомийники, в смітники, ви просто складаєте разом з тарілками в холодильник, облизані ложки, хлібнички. Отак от зі столу не доїли? Сюди прийшов клієнт, вже готова тарілка. Подаємо на стіл. Я не розумію, звідки ці мухи? Що це за безобразие? Я не розумію. О, добрий день. Да, що це за безобразие? Що за безобразие? Я так розчарована. Ну зачем ви так людей кормите? А зачем? Что вы кормите? Ну как? Что у вас мясо прокисло. Ну как? Какое мясо прокисло? Докажи, что это не свежее. Покажите мне хоть что-то свежее здесь. Давайте, все свежее. Нельзя так. Вот это мясо, смотрите. Хорошо, это свежее. Это не свежее? Вот, смотрите. Да, вот это свежее, а вот это. Хорошо, вот смотрите, а вот это. Ну оно воняет. Ну как свежее? Так о чем здесь? Это замаринованная рыбочка. Это за специи. Вчера только делали специи. Як і цікаво, з ароматом тухлятини. Від надлишку вражень потрібно перепочити. Вперше у ревізорі. Перевірка кімнати відпочинку у ресторані. Такого ще в ревізорі не було? Так. Ого, як тут рожево. Отже, кімната відпочинку – це кімната, яка здається погодинно. Да. Можна… Скільки коштує година в цій кімнаті? На сутки здаємо ту комнату. Щойно ж сказали погодинно. Якщо я, наприклад, прийшла з дитиною, хочу годинку покимарити, скільки це буде коштувати? Договорюється з хазяїном. 50-100? Да, 50-100. 50 гривень годинка. Але можна торгуватися, тобто ціна змінює. Ну, звісно, звісно. Немає сталої ціни. Угу. Тут дуже душно. Тут є капці, які до тебе носили. Це не білі традиційні капці. Якщо ви не боїтеся привезти додому, окрім мушлів, грибок, тоді ці капці на ваші ніжки. Велюр рожевий, так як жінка любить. Ох, палац культури, юність. Це навіть не ліжко, це просто диван, який розкладається. О, це подушка, вона була жовта. Пуфік. Пуфік сюди можна, його можна отак от потім прибити. Ой, слава Богу. Боже, то вже такий останній дзвоник пролунав. Тут так душно. Ти як в трунлі. Дерево зверху, по стінах, на підлозі і земля. Ну вже ніби поховали заживо. Давайте зазирнемо в ванну. Фу! Дивіться, будь ласка, якщо у вас слабкі нерви, не дивіться. Якщо ви витривала людина, скільки волосся змилося сюди в трубу. І там був якийсь старий Хатабич, сивий. Тут можна написати. Тут може бути ваш туалетний папір. Все. Ходімо звідси. Ви самі все бачили. Це був екзотичний ресторан стародавньої вірменської кухні Медеа. Екзотичний. І до божевілля жахливий. Ревізор не рекомендує Медеа у Одесі. Ні. Пригоди ревізора на морі тривають. Оля у пошуках найчистішого і найбезпечнішого пляжу. Смердить рибою. Брудно. Фу! Та дочекайтеся. Перше на телеекрані. Ексклюзивні кадри, які ніколи не були в ефірі.
Найризикованіша ревізія у популярному готелі Керчі. Оля у пошуках приморського сервісу. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. А також вперше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство. Я хочу цю. Ету? Ну да. Я собі обратно. Ну давайте вкусну, давайте мені. Да. Упала. Упала вкусная ваша. А там много калорий? Вот тут, вы знаете, так как она лежала в меду уже вот 10 дней, ну, в смысле, год. Год в меду? Так а калории поправились после этого или нет? Тут плавает чебурек? Нет, тут чебурек не плавает, он варится. А с чего чебурек? А это мяско там для чебурека? Да. А с чего мяско? Мясо с того, кто вчера этот вопрос задавал. Дякую вам. Приятного. Перша ж знахідка біля місцевого пляжу. І Ольга Фреймд вже починає бридитись. А це, як правило, закінчується погано. Тільки що ви бачили, смітник забрали. Він стояв ось на цьому місці, де люди миють ноги. Тут смітник був. Як вважаєте, нормально, що смітник? Подошли, не знаю. Просто тільки що величезний смітник одразу біля рукомийника. Спогади від смітника залишились. Ой, дозвольте. Не колюча, приємна на дотик. Але тут багато залишків їжі, тому шкода, що рукавичку не взяла. Смердить рибою, брудно, фу! Пляшки валяються. Навіть хотіла викинути смітник, не бачу смітник. Лишу далі. Хай пляшка чекає на свого джина. Тут можна стати багачкою, тако в судаку походити по пляжу ввечері, назбирати пляшок. І можна собі забезпечити хороший відпочинок. Ну, принаймні, на лежак вистачить. Година на шезлонзі коштує 10 гривень. Дві години, відповідно, 20, але день – 50 гривень. Пробуй присісти. От враження, правда, гидко, тому що це міський пляж судака. По дорозі я йшла, пиріжок знайшла. Побачила, як на смітнику, просто біля смітника люди миють ноги. Бруд, мало місця, тому що це вже вечірня година. Тобто, якщо порахувати разом із морозом, за який я заплатила 10 гривень, разом із ось цією штучкою, за яку заплатила ще 10 гривень, це 20 гривень їжа, і навіть воду ще не купувала. Шезлонгом на годинку 10 гривень, 30 гривень, а якщо день 50 гривень. Тобто, ну, відпочинок десь в день на цьому пляжі може обійтися в середньому 80 гривень, якщо ви з'їсте тільки пиріжок і зап'єте водичкою і ляжте на цей шезлонг. Ой, ні, краще посижу. Міський пляж у Судаку, напевно, найбрудніше і найнеохайніше місце, яке Оля колись бачила. Знімальна група вже забиралася, як з'явився директор пляжу. От так, закон подлості, машина не приїжджає вже 5 часов, мусорна машина. Баки у нас на вулиці стоять, і ми ніяк не можемо вибросити цей мусор. Так, а хто може це вирішити? Я не знаю, це комунальна служба. Так, комунальна служба, дайте машину людям. Ну, правда, я бачила, як смітники переповнені. Дякую за порядок, от вам оця пахлава, подарунок, смачного. Можливо, директор пляжу Абдул-Каїров правий, і в усьому знову винні комунальники. Але погодьтеся, лише одна людина з пакетом в руках за 8 годин робочого часу могла би підтримувати чистоту на цьому невеличкому клаптику узбережжя. Як це роблять, приміром, в Туреччині чи в Єгипті? А чи так чинять за 20 хвилин від судаку у новому світі? Перевіримо. Пляж знаходиться буквально в декількох метрів від заводу шампанських вин, тому і знак «Пішохідний перехід» дуже схожий на мужчину після дегустації. Ну, подивіться, перекошений. Пляжі бухти Нового світу вважають найкращими пляжами в Криму. Це дійсно так, я вас в цьому запевняю. Тут небесний краєвид, всі необхідні зручності, не в порівнянні із пляжами в Судаку, де смердить, де навіть гидко стояти. Фу.
просто зараз. Вперше на телеекрані. Ексклюзивні кадри, які ніколи не були в ефірі. Найризикованіша ревізія у популярному готелі Керчі. Оля у пошуках приморського сервісу. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. А також вперше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство. А! Де я є? Я у готелі «Керч» у своєму номері, де проживала, поки знімала програму «Ревізор» з командою. Зазвичай я і моя команда не знімаємо місця, де проживаємо. Але сьогодні за сніданком гортала улюблену сторіночку на Фейсбуці і надибала ось це повідомлення. Надійка Артем'єва написала: «В Керчі є дві крайності – готель «Керч», чудова обслуга, чистота та інтер'єр, окрім кафе і сніданку, і меридіан з мохнатою гусінню, що живе в душі». В меридіані ми були, мохнату гусінь не знайшли, хіба що жіночку лелеку, а «Керч» перевірю. Але перш ніж робити незалежну ревізію номеру, який ми забронювали напередодні, я вам хочу дещо показати. Балкон. Пішли. Ще такого не бачили. Це балкон мого номеру, тут я жила, вам хочу його показати. Чому? Тому що вранці, якщо ви замовили люкс або напівлюкс у готелі «Керч», ви можете прокинутися із сюрпризом поруч. Ваш сусід запросто має можливість пришкандибати до вас через балкон. Тому якщо ви в чужих обіймах вранці, не дивуйтесь, я вам зараз покажу. Бачите, як легко все робиться, навіть на підборах. Ой. Раз. Я вам казала. Привіт. Це команда «Ревізора». Ми виселилися, щоб знову поселитися в готель «Керч» і зробити незалежну, правильну ревізію. Ми ходімо туди, де на нас, ну, геть не чекають. Не дуже мені. Дякую вам. А ви охорона? Добрий день. А де ваш швейцар? Я його заміщаю. А, тобто ви охорона, і швейцар, і дворецький, і все? Тобто ви можете і послуги бронювати для тих, хто тут проживає в готелі? Дякую. Добре, дякую. Дивні обов'язки для охоронця. Добрий день. Програма «Ревізор». Я знаю, ми у вас жили, але робити ревізію, поки живемо, не можемо. Ми вирішили виселитися і знову заселитися. Наталя, стажер. От у вас сьогодні стажування. Запам'ятається на все життя, так? А вас звати Олена. Одномісний стандарт – 400 гривень. Двомісний люкс – 1000 гривень. Напівлюкс – 800 гривень. Я напередодні бронювала номер на Анну Селезньову. Дати номер, то 400 гривень, то 40 гривень. Поки ви готуєте ключ, я вам покажу лобі. У готелі «Керч» величезне лобі. Тут пропонують бізнесменам проводити ділові зустрічі. А можна каву тут замовити? У вас є кафе або ресторан? Так, кафе є, але по вихідним дням воно роботи до 12 часів. Ночі? Ні, дня. Жартуєте? Де мені обідати? Виїжджати в місто? А водички, а соку, а кави? А, ну, десь на горничне може взяти кофе. Охоронець швейцар, покоївка бармен. А ви часом масаж не робите? Бать, ваш номерочок 32 вже. Я жила в цьому готелі напередодні, і я не знайшла тут ліфт. Скажіть, будь ласка, у вас є ліфт? У вас нема ліфта. У вас є охорона. Але ви не швейцар. Ну ви ж не можете, а якщо ви мені будете нести сумку, а тим часом якийсь прийде бандюшка і дівчата цих образить, тому ви залишаєтеся тут, я сама з вашого дозволу понесу свою сумку. Дякую. Втомитися, спостерігати за моєю талією, я сподіваюся, ви на неї дивитесь. Мені на третій поверх. А тут би пасувало якісь вказівники зачепити. Коли така важка географія, в готелі має бути людина, яка проведе і покаже, де ти мешкаєш. Все, ми прийшли, я вас вітаю. Ой, а я там чую своїх колег. Ану, поговоріть зі мною. А що ти хочеш, щоб ми сказали? Вас так добре чути. І вже мене теж чути? Так. Тобто в цьому номері треба ходити.
спрятати пошепки, щоб ваші таємниці не почули сусіди за дверима. Ну, інтер'єр непоганий, мені подобаються такі м'ятні відтінки. Зарано зраділа. Шумить і гуде, дрібний дощик іде, а хто ж мене молоденько додомоньку поведе? Слухайте, це гіпсокартон, все тріщить. Це дуже дешевий косметичний ремонт. Саш, ану стукни, щоб відчути, якщо мужчина злоститься на жінку, там ще сипеться. То мрії про ідеальний номер. Ці стіни забирають кисень. У вашій шкірі такі стіни дуже шкодять. Я на собі перевіряю, тому доведеться відчиняти вікна. Здається, краще цього не робити. Сміттєзвалище. Ліжечко. О! Добре, що не з розбігу. Це столик чи ліжечко? Ну і матрас. Ну я розумію, що ортопедичні матраси, але це вже трохи занадто. Біленька постіль, подушки легкі, пір'їсті. Вони були брудненькі, але їх попрали. Про це каже скуйовдженість. Бачите, вона целюлітна подушка. Що з матрацем? Я хочу подивитися на це чудо. В нього ж можна поламатися. На нього навіть ніхто не надзвірчав, тому що тут, напевно, ніхто й не заснув. Бо на ньому дуже важко заснути. Красиві меблі у континентальному стилі. Мені подобається і шафа. Дуже симпатична. І тумба для телевізора. З міні-баром. Ну, нормально? Нормально можна схуднути. Це як у в'язниці. Хліб та вода. І то навіть хліба немає. Я думаю, потрібно подзвонити покоївці. Це рецепція? Дівчатка, можна номер 320, будь ласка, покоївку мені? Зараз покоївка прийде, я покажу вам ще інтер'єр цього номера. Заходь. В ванній кімнаті дуже багато місця. Гарно викладені рушнички, як на щастя, на долю. Це що таке? Рушник в плямі. Зараз покоївка прийшла. Попередній мешканець витирав цим рушником або взуття, або це була жінка і вона витирала туш, бо вона плакала, що її кинув коханий. Стукають в двері. Добрий день. Заходьте, будь ласка. Як вас звати? Валентина. Зробіть, будь ласка, мені каву з молоком. А ще я дуже хочу вас попросити поміняти мені матрас, бо він твердий. У вас є м'якші матраси? Є. Тоді все, дякую. Хоче одну? Я одна вип'ю, з хлопчиками поділюсь. Мені матрас би чим швидше поміняти. Хорошо. Дякую. Пішли, перевіримо ще ванну. Чистенький душ, водичка працює. Ой. Є вода. Дивіться, який красивий дизайн ручок, як пробірка на уроці хімії. Крапельки. Крапельки тут і крапельки на вашому носику, коли ви в душі. Є шапочки, мила, шампуні. Ну, краще ними не митися, тому що якість волосся потім може бути як шерсть у пса. Але у разі необхідності можна скористатися цією косметикою. Все. Здравствуйте. Ви що, прийшли? Матрас. Ой, дякую вам. Це що ж виходить? Охоронець, швейцар, консьєрж та ще й матраси тягає. Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте. О, все зразу? Да. Ну, ви рухливі. Дякую. Який матрас. Хлопчики, а ви матрас звідки принесли? З сусіднього номера, а потім поміняємо в тому номері на м'які. Тобто м'які матраси вже закуплені якби, на всю гостиницю. Просимо не усім. Все, дякую, хлопчики. Кава в кофейнику. Зазвичай кава. Буває. А де кава? Вибачте. А я не п'ю рушинну каву. Що мені робити? Виходити на вулицю, шукати кав'ярні? Поблизу немає. Я схожу вниз, добре? Дивіться, ви мені сказали, що у вас є кава. Ну, я рушинну каву не п'ю. Ви можете мені зробити нормальну каву? Тому що по вихідним наше кафе роботи тільки до 12. Наша пісня гарна й нова. Мужчина, кафе наївний йде. А кафе не працює. Він не знає, він вірить в чудеса, як і я. Ну, проревізували ми, за вашими словами, найкращий готель у місті Керч, готель Керч. Я хочу вам сказати наступне. Як
екстер'єр. Готель знаходиться неподалік від центру. Праворуч одразу ресторанна вулиця. Через дорогу і навіть крізь крона дерев видно море. Інтер'єр. Він напівкоштовний. Тут дійсно багато мармуру і каміння, але у номерах стіни гіпсокартонні. Ціни. Найдорожчий номер готелю коштує 1000 гривень, найдешевший 400, але сюди входить смачний сніданок. Чистота. Готель Керч дуже-дуже чистий готель. Він просто сяє. Єдина плямка – це був рушник у ванній кімнаті, на якому залишилася чиясь душ. Готель Керч має особливість в обслуговуванні. Тут дуже бракує персоналу. На рецепції працюють двоє людей – стажер і рецепціоніст, а на дверях зустрічає усміхнений охоронець. Але, жаль, він не швейцар і не дворецький. Мені довелось особисто тарабанити свою сумку. Друга історія – це відсутність міні-бару. Я не знайшла нічого смачного, окрім води на столику. Попросила кави, чай, мені не змогли допомогти із цією нібито навіть непримхою. Втім, у готелі Керч є і ресторан, і кафе, але дуже дивний час роботи. У святкові дні і у вихідні працює до 12 години дня, а у будні до 4. Тому поїсти треба буде шукати десь на вулиці. Для мене в готелі дуже важливо сервіс і атмосфера. У готелі Керч, на жаль, цього немає. Я дуже бажаю готелю Керч знайти більше персоналу, які зможуть наповнити всі ці порожні кімнати своєю душею та працею. А поки що рекомендувати готель Керч у місті Керч ревізор не може. Просто зараз. Вперше в ефірі. Повторна ревізія раніше нагородженого ресторану на Дерибасівській. Вино, м'ясо та кістки. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство. Стейкхаус у Одесі свого часу отримав ревізорське срібло. Минулого сезону стейкхаус зустрів ревізора з насторогою. Ну, присісти можна, але тільки знімати звісно нельзя. А чому? Зараз я повинен руководство предупредити. У заклад пустили, а от показати кухню відмовилися. А ви нас пустите на кухню? Ні, вчора нам сказали, що ми будемо пускати відкриту кухню гриль нашу і весь зал. Ми подивимося кухню гриль, але що ви розумієте, що ми не зможемо залишити відзнаку. І хоча це коштувало чималих зусиль і хитрощів, але на кухню ревізор потрапив. Чоловічеське. Ні, чоловічеського точно ні. Чоловіче свиной, скоріше всього. М'ясо. Все в контейнерах, все запаковано. Нічого не тече, холодильники не течуть. І чисті. Сподобались фірмові тонкощі в обслуговуванні. Як при замовленні. Я повар ресторан стейкхаус. Давайте я вам розкажу про наше м'ясо. Отак от прийшли з м'ясом. Так і при подачі готових страв. Ви бачили, на кабачку гравійовано medium well, тобто це для того, аби знати, який стейк їш. Загалом у стейкхауса було все. Модний інтер'єр, чистота, смачні страви і розкішне розташування. Стейкхаус отримав срібну відзнаку. Чи не зіпсувався ресторан за рік? Ой. Пробачте, будь ласка, а що ви робите? Ви асфальт миєте? Да. Клас, а це ви з якого закладу? Ви з цього? Ну, звісно, да. Ну, добре, дай вам, Боже, щастя. Спасибо. Боже, стейкхаус як відчувають. О, а ви охоронець? Да, я охоронець. Дуже приємно. Я розумію, давайте я з руководством зв'яжусь, розрішити, я вас пропущу, хорошо? Ні, я журналіст, дію згідно закону, дякую вам. Ні, у нас частна собственность. У вас ресторан. Видно, що ви минулого року тут не були. Ви поки що дзвоніть, а я зайду. Добрий день. Здравствуйте. Ваш охоронець такий відповідальний мужчина. Каже, я руководству позвоню. А де ваша адміністрація? Добрий день. Оля мене звати. Знаємо вас. Ірина. Ірочка. Як вас звати? Діана. Діана, а де наша відзнака сріблява? Пройдемте, я вам покажу. Що я хочу подивитися? Пожалуйста. А чого ж ви так сервант? А, це у нас тут магазин. Ага. А вона не на продаж, сподіваюся? Ні. Зараз я змушена вас попросити її віддати, тому що в нас повторна перевірка. І що все добре, у вас буде срібно і золото. Пожалуйста. Меню, бачу, не змінилося. Портерхаус. Б. Ясно, значить, це буде спина. Так, у нас є рібай стейк 147 гривень, Чикаго стейк 99 гривень, філе молодого
телятка 149 гривень, але вже за порцію, за 300 грам. Не 100 грамах, а вже за порцію. Бачите, на одній сторінці зліва м'ясо, справа червоне вино, яке пасує до цього м'яса. До речі, про м'ясо. Цікаво, цього разу на кухню пустять без перешкод? А ви нас пустите на кухню? Ні, вже нам сказали, що ми будемо пускати відкриту кухню, гриль нашу і весь зал. Можна зайти подивитися нашу кухню? Звісно. Оце інша справа. Тут страшно заходити. Минулого разу тут кидалися ножами, сокири літали. Чуєте звуки? Це ножі готують. І на кого ви так ножі точите? Тільки тихенько, подивіться. Не лякайте його. Він добре, понюсінький такий. Сашка, все ж дивіться, який місний. Бачите? Дайте поспостерігаємо трошки за ним. Ой, ми вас налякали, ми за вами спостерігали, добрий день. Ми хотіли, я думала, буде м'ясо. Окей. Не Оля звати. Максим. Максим, ви м'ясом займаєтеся? Так. Да. О, ці пакети, що за пакети? Це ви що, курсову пишете? Для м'яса, це для кості більш плотне, м'ясо з косточкою. А от ці просто для філейки, для вирізки. Де вакууматор? Вот. Це місце, де ви все запаковуєте в пакети. І баранину, і все решта. А це холодильник? А це те якраз ваші зусилля тут. Смотрите, показуйте. Вашу баранину рушу. Так. 4.06, дата зйомки 7-го. Це баранина з кісточкою запакована. Що? Воно відлежується. Саме головне, воно відлежується. Влажна відлежка, коли воно в вакуумному пакеті в собственному секунду. Вот. Максим, мені не про то розкажіть. От ви молодий красивий чоловік. Ви колись ви мріяли, коли в школі писали твір, ким я хочу стати, що ви станете м'ясником? Ні, я хотів би на то время футболістом стати, але не вийшло. Тепер душу відводите тут. 6 років, так. А чому футболістом не сказалося? А у мене травма. Да. І тепер ви травмуєте м'ясо. Тобі, так, да, м'ясо. У вас тут окрема стихія. І люди ж приїжджають, ви тут сам, сам по собі, так. Да. Начальник цех. Це ваш офіс? Так, да, це мій офіс. А це що таке білюня? А що ви з нею робите? А то ми загорачуємо м'яско. Так? Да. Так. Виходить, от такий стейк. Тобто вам приходить тваринка? Прекрасніший. Макс, вам привозять тварину, так? З бородою, з вусами, зі всім? Ні? Ні-ні-ні, полутуш. А це ниточки ви вишиваєте на дозвілля? Це я перев'язую м'ясо. Наверху в залі є рознос. Вирізка молодого бичка, сама ніжна часть в взрослій корові. Телятина молода на ребрушках, сама ніжна, що у нас є. Чому так круто? Да, я зворачую. Це все ваша робота. А є ще от це, потом. Ого, а це для чого? Це для крупного. Це для, ну, там куриця на розносі, це для куриці. Більш тонка. Рукавички ваші, так? А на стіні замість малюнку, замість світлини коханої у вас? А воно там, от це то, що я мріяв, виходить лише зараз. Боже мій. Макс, а може ще встигнете футбол? Аматорський. Ну нічого, Макс, вас, я вважаю, що у вас дуже успішна кар'єра склалась. Спасибо. Працюєте в стейкхаусі, заклади, які нагородили ревізор мого разу. До побачення, до зустрічі. Добрий день, я до вас. Можна до вас? Ні. Дякую. Це я з моєї команди. О, бо я пам'ятаю вас. Чого добрий день, стейкхаус. Як? Розкажіть, я вас пам'ятаю. Хто був минулого разу? Що ви таке тарабаните? Це бульйон на димігляс. Це тих 40 літрів, виходить 5 літрів димігляс. А, ви вирізали, я привіт передавав. А, ну цього разу давайте ще раз передавайте. Може, ви не виріжуть. Передаю всім привіт, хто мене знає, і любимій моєї жені і ребеночку Лені. О, який поважний мужчина. Так. Тут чисто. Холодильничок, заморозка, гарячий цех. У вакуумі, в пакетиках. Вони, морепродукти. Ой, а це що за такий сир? Це кальмар. Це кальмар? Так. Да. А на нього ніби хтось ногою наступив. Бачите відбитки? Це спеціально так робимо, для того, щоб коли воно готується, білок зверечується, воно виходить як черепа. Бо як, ата, як відбитки від підошви. Можна я сюди ще зайду? Звісно, так. Да. У вас є мурахи? Ні-ні-ні. Одного разу ми таке вже чули. А у вас є якісь комахи? Ні. Що немає, то за це ми ручаємося. Ви сказали, що комах нема. Мені важливо знати, що у стейкхаусі немає мурашок. Ні, немає мурашок. Ні, ні. А міль? Ні. Буду держати.
Угу. Так, Молі нема, мурах нема. Це холодильник. Тут холодно, вдягайте шарфики. Вкриті серветочкою. Салатки. Зелень свіжа намите. Салатки, намиті, картопля по... А то руками її так почистили? Ну так, да. Точно, бачу відбитки від ножа. Також селера. А тут перець, укріп. Все теж у спеціальних пакетах. Добре, тут я подивилася, йдемо. На кухні кардинальних змін не відбулося. А чи так само добре обслуговують у стейкхаусі? Замовимо щось. Ой, я завжди лякаюся, як оце приносять. І ще свіже м'ясо. Та ми щойно бачили. Хочу представити вам наш асортимент м'яса. Смотрите, що ви любите? Говядина, телятина, баранина, оленина, куриця. В прошлый раз ви кушали у нас мраморне м'ясо. Нічого собі. А ви всіх клієнтів так пам'ятаєте? Ну, я хочу мармурове м'ясо. Правда? З Америки. Да? Сделать для вас. Зробіть, будь ласка, я хочу стейк. Телятина класика на ваш смак. І, будь ласка, зробіть мені ре. Давайте зробимо канзаски риба. Давайте. Це буде хороше, м'яке, сочне м'ясо. Стейкхаус – заклад, який спеціалізується на м'ясі та вині. От зараз і перевіримо, чи знається персонал на тому, що є його фішкою. Можна мені, будь ласка, вино підібрати до цього м'яса? Вино, так, да, звісно, одну минутку. Бридей, не Оля звати вас? Наталія. Наталечка, ви сомельє? Вы знаете, в нашем ресторане нет такой позиции отдельной, как сомелье. У нас каждый официант должен разбираться в вине. Я замовила канзасский рибай. Канзасский рибай достаточно насыщенное, ну и оно зрелое. Я посоветую взять какое-то мощное вино, хорошее, которое будет с ним хорошо гармонировать. Вы можете взять... Мутон Кадет, это за 120 гривен, а за 68 гривен это еще попало? Нет, что вы. Тут зависит от того, выдержано ли оно в дубовой бочке. Ну давайте тоді так. Вот, а вот это не підійде, Бордо. Я дуже люблю Бордо. Это тоже тот же производитель, просто вино менее насыщенное, но будет тоже очень хорошее. Добре, дякую. Просто вино и мясо. И мясо. Випробування офіціантки на професійність розпочато. А поки чекаємо, перевіримо туалет. Не змінилася і тут обстановка. Є дуже цікаве мило, воно одне на всіх, правда, я таке недолюблю, але господарське мило, кажуть, у деяких випадках помічне, викладені, як випрасовані сорочки у доброї газдині, серветочки біля. В чоловічому туалеті я навмисно захожу, ну разу ж була в жіночому. Ого, а для чого це? А це точно туалет? Більше схоже на музей анатомії. А це на чого? Краще не питати. Ой, тут дуже дивно. Почекайте, але чисто. Я не можу купувати чисто. Давайте тут подивимось. Мило, водичка і рушники. Все в чоловічому туалеті на місці. А де унітаз? Ось туалет. Високий. Тут чисто. І оця підлога, кістки і годинник на якісь руці. Досить. Ходіть до залу. Поки Оля перевіряла туалет, вино вже принесли. Але це тільки початок випробування. Пожалуйста, ваш канзасский рибай. Мікрофон. Блюре, дякую вам. Зараз дивіться. Заждіть, це ще не все. Я телеведуча, я дуже боюся, аби я не поправилася, мене не випхали з роботи. Я хочу бути завжди в формі. Плюс я за здоровий спосіб життя. У мене гречка моя. Я не знаю, яка у вас гречка, в мене моя гречка. Ви можете мою гречку приготувати, будь ласка? Так, звісно. Дякую вам. Просто на водиці, без масла, без олії, без солі, просто. Дякую вам. Звісно. Приємного апетиту вам. Випробування триває. Цікаво, чи витримає офіціантка. Вино трошки не мій смак. Класне, але занадто терпке. Ви хочете щось легше? Давайте мені... Візьміть італіянське, якщо легше. Пляшечку. Стейк Blue Red. Ножі, правильний ніж, правильна виделка, не викручується, не випендрюється. Звісно. А ось і друга пляшка вина. Чи влаштує воно Ольгу цього разу? Ваше вино. Пожалуйста, Нерадіа Вола із Сицилії, производитель Салвалай. Будьте любезні, попробуйте. Ну,
воно терпке мені. Що терпке, да? Воно як молоде вино, а я хочу більш насичене, чоловіче вино. Зновнете? Чи вистачить офіціанці терплячості? Я вам щось дам попробувати ще одне французьке вино. Мені, будь ласка, ще нову пляшечку, дякую. Дякую. Оля продовжує провокувати офіціантку. Цікаво, як довго вона готова відкривати дорогі пляшки з вином? Рік стейкхаус прожив без ревізора. Як на мене, інтер'єр не змінився, але нагадаю, який він був минулого разу. Ви ж пам'ятаєте, у нас для вас такий від команди подарунок. Безкоштовно завантажуйте програму «Ревізор» і майте всю інформацію про ресторани, які варті уваги, які не зовсім. Ось вона, бачите, золотава така штучка. Натискаєш пошук, Одеса, о, стейкхаус. Дивлюся, оцінка «Ревізора», інтер'єр. Інтер'єр природній, модний. Так думала я минулого разу, давайте подивимося, що цього разу сталося. Ремонт не робили? Хто б міг подумати, оці склянки стали вже світильником. Дерев'яна підлога, дерев'яні меблі, руки, клішні, ламп над головою. Є легка ворожість. Ти пам'ятаєш, що знаходишся у місці, де, в принципі, відбувається вбивство. Живі квіти у відрі. Але чому тільки на моєму столику? А ні, на деяких там ще теж є. Ви знов до мене ходіть. Офіціантка принесла третю пляшку вина, аби догодити ревізорові. Та чи вдасться? Я рекомендую попробувати Аргентину. Давайте Аргентину. А вона яка на смак? Воно немного терпке, но как бы... Я хочу насиченіше такий смак. Воно має бути темне, чоловіче, майже там, майже солодке. Мені кажется, вам треба тоді взяти резерв. Давайте тоді резерв. Да, давайте я вам дам попробувати. Четверта пляшка. Терплячості офіціантки можна позаздрити. Мені принесли... Мутон кадет. Якої температури має бути червоне вино? Тут как бы класична подача, 16 градусів. Пожалуйста. Оце мені підходить. Невже нарешті? Тільки температуру хочу поміряти. У нас є агрегат, який покликаний виміряти температуру вина. Аня? Гречка дійсно просто зварена. Тому пам'ятайте, коли ви в ресторанах і у вас якась особлива дієта, не відмовляйте собі. Попросіть і вам зготують вашу улюблену страву. А тепер увага! Подивимось, якої температури вино, яке щойно принесли Ользі. Вирішальний момент. Ну, знаєте, вино не 16 градусів, а 24. Йдемте до бармена. Добрий день. Здравствуйте. Як вас звати? Костя. Костенька, а якою має бути температура червоного вина? От 14 до 18. А у вас є ваш градусник? Вот он. Переміряйте, будь ласка, мені моє вино. Ну, в принципе, у нас просто есть вино в холодильнике, есть вино в вайн-руме, которое стоит. Mm-hmm. Девушка вам принесла просто вино не с холодильника, а с вайн-рума. И там температура комнатная. Ну, одним словом, ми вже бачимо, що тут температура тепліша, ніж хотілося. Ні, більше, ніж 20, 24 градуси. Один в один, як показав термометр ревізора. Ну, це неправильно. Помилку офіціантки підтвердив бармен. Цікаво, як будуть викручуватися. Я хотела предложить в качестве извинения за то, что вино не соответствует как бы температуре подачи, охладить его в кулере на 5 минут и подарить вам бокал от заведения. Ну, рубить, добре. Просто рахунок просить, мне же я разрахуюсь, дякую. Это ужасный счет. Это комплимент от нашего гостя в зале. Якого? Це ви мені комплімент зробили? Так. Да. А чого ви мені зробили комплімент? Мені дуже подобається передача. Так, да, передача, а я? Ви більше, ніж передача. Дуже дякую вам. Так хочете, нам половинку дам, хочете? Ні, спасибо большое. Спасибо, дякую вам. Тоді рахунок. Здоров'я. Ну що, ось таке романтичне завершення ревізії, але зараз я хочу подивитися рахунок. Мені дуже цікаво, давайте разом подумаємо. Я прийшла з особливою стравою, кашкою-малашкою з гречкою. Вино. Спочатку замовила склянку. Не підійшов смак, був не надто насичений. Мені принесли пляшку. Виявилось, що вино, яке я хотіла, не таке, бо то було схоже на молоде вино. Мені принесли іншу пляшку, знову ж таки, не та температура. І тепер дійшло ось до цієї склянки в подарунок. Три важливі пункти. Рахунок. Отже, мені порахували
Тільки стейк 147 гривень. Вино. Була зроблена дуже серйозна помилка, тому вино мені принесли теж безкоштовно. Гречку не порахували, адже гречка була моя. Ну що, поговоримо? Дорогі стейкхаус, я вас вітаю, відбулася вдруге ревізія у вашому закладі. Цього разу я прийшла золотом, враження будуть наступні. Екстер'єр. Стейкхаус, який знаходився, так і знаходиться на вулиці Дерибасівській. Тут миють терасу, як хату до приходу свекрухи. Інтер'єр. Відчувається ворожість, легкість і сучасність теж є. А ворожість, бо так, тут працює м'ясник, ви маєте справу з м'ясом. Тому ножі і гострі предмети в інтер'єрі доречні. Чистота. У залі, на кухні і в туалеті чисто. Ціни. Мій рахунок у результаті вийшов 147 гривень, хоча мав би бути більше. Гречку, яку я принесла і попросила приготувати, мені не порахували. А вино, бокал якого коштує 120 гривень, також став компліментом. Обслуговування. Адміністрація закладу з посмішкою провела мене до закладу. Далі. Хто готував мою гречку? Ви? А чому не порахували цю послугу? Тому що нам не составляє труда отварити, допустим, желаємо продукт, який у нас нет налічия. Якщо зараз будуть до вас приходити люди із своїми крупами, ви теж будете всім варити? Нет, звісно, але якщо бувають такі случаи, що, допустим, надо угодити. Моїм гостям буває больне, щось з желудком. У всіх все по-разному. А тепер вино. Ви бачили, що я примхлива. І ви принесли мені вино неправильної температури. Температура вина мала бути від 14 до 18 градусів. Моє вино було 24. Чому так сталося, Наталь? Моя ошибка була в тому, що я повинна була, прежде чим відкрити пляшку, відчинити, я повинна була приложити вам кулер зі льдом і охолодити його до нужної температури. Мій рахунок в результаті 147 гривень, хоча мало бути вдвічі більше. Це підлобузництво? Ні, у нас по претензії гості або наші ошибки, ми завжди удаляємо блюдо зі счету. Але є річ, яка мене обурила, і це особливість. Коли я зайшла, ну добре, охоронець, який не надто там хлібом сіллю зустрічав, табличку, народну відзнаку ревізора я знайшла у серванті, який виявився магазином. Ви так сказали? Просто сьогодні була уборка і так вийшло. Не може бути така річ, яку вам довірив народ, знаходитися перед сіль до смаку, розумієте? Це народна відзнака, люди потім дивляться в інтернеті, приходять сюди, дивіться, скільки людей, Сереженька, покажи. Зібралися вже під вашими порогами, а ви в магазин. Тому пробачте, срібла я не можу вам залишити, і це не їй там не місце. Це було остаточне рішення. Мені було дуже боляче. Вибачте, ну реально. Вибачте, ви виявляєте, срібло туди запхали. Що ви не рекомендуєте? Але я сподіваюся, що все буде добре і ви все ж таки оціните достойність цього золота. Так, ревізор рекомендує заклад стейкхаус. Але якщо я побачу, якщо хтось, друзі, якщо ви, відвідувачі стейкхауса, дізнаєтеся, що ця відзнака знову буде не на правильному місці, в магазині, під ногами чи ще десь, напишіть. Я приїду, я її відберу. Можете самі вибрати місце? Давайте знайдемо її місце ось тут, напевно. Команда програми «Ревізор» дуже сподівається, що заклади, не нагороджені в попередніх сезонах і показані в цій програмі, встигли виправитися. Залишайте відгуки про них на сторінках «Ревізора», на офіційному сайті, сторінках Facebook та ВКонтакті. Ми обов'язково зважимо на ваші відгуки у плануванні наступного сезону.